9 в Україні підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. У студії Тетяна Будь, вітаю вас. Один український військовий загинув і ще один отримав поранення. Минулої доби на сході бойовики 10 разів прицільно обстріляли позиції села ТО. Біля Луганського ворога тив з БМП, мінометів і кулеметів. На Донеччині найгарячіше було біля Водяного. Російські найманці обстрілювали околиці населеного пункту, мало не з усього наявного озброєння. Застосовували потужні артилерійські установки, БМП, гранатомети і стрілецьку зброю. З мінометів противник обстріляв опорні пункти ЗСУ довкола Павлополя, Чермалика і Широкиного. Найбільший безпековий форум, 54-та Мюнхенська конференція, стартує в Німеччині. До міста з'їхалися 5 тисячі учасників, представники міжнародних організацій, кілька десятків очільників держав та урядів. Зокрема, конференцію планує відвідати і український президент. Він виступить з промовою про європейську безпеку і проведе низку зустрічей. Також заплановані переговори нормандської четвірки щодо ситуації на сході України. І поки в Мюнхені розглядатимуть питання розміщення миротворчого контингенту ООН на Донбасі, на сході можливі провокації з боку бойовиків. Про це повідомляють у штабі АТО. Мовляв, в період зустрічі нормандської четвірки обстріли російських найманців можливі в районі Докучаєвська і Новотроїцького. Під вогонь можуть потрапити житлові будинки, об'єкти інфраструктури, лінії електропередач, воду і газопроводи, розташовані обіруч лінії розмежування. На хабарі погорів керівник райвідділу поліції на Закарпатті. Гроші чоловік отримував на відкришування грального бізнесу, вимагав з кожного комерсанта по 20 тисяч гривень щомісяця за кураторство та неперешкоджання. Якщо ж ті не сплачували, посадовець погрожував відкрити кримінальне провадження та конфіскувати майно. Здирника затримали на робочому місці. Акцію проти корумпованих суддів напередодні провели під стінами апеляційного господарського суду. Наступного тижня там розглядатимуть справу щодо підприємства із переробки сої «Каховка Протеінагро», яке нещодавно намагалися захопити невідомі. Цим подіям передували дії слідчого ГПУ Олександра Буковчаника, який, не маючи судових рішень, ухвалив постанову і передав завод під охорону третім особам. Після цього на підприємство проникли понад 30 невідомих балаклавах. Вони більше тижня намагалися блокувати роботу заводу, а згодом влаштували побоїще із застосуванням зброї. З плакатами, гаслами, надрукованими грішми і вимогою служити закону активісти зібралися під стінами господарського апеляційного суду Києва. Акцію протесту провели напередодні судового засідання щодо підприємства «Каховка Протеїнагро». На тлі нещодавніх подій, пов'язаних зі спробою захоплення підприємства, присутні сумніваються в незаангажованості суддів. Активісти підкреслюють, слідчий ГПУ Олександр Буковчаник своїми діями показав зацікавленість у справі. Проти корупції в судах, проти українських суддів, які займаються тими чи іншими корупційними справами. Конкретно по суддях Власова, конкретно по... В них там ціла команда, в принципі, група з 4 суддів, які займаються корупційними справами, ручними справами, тобто тими справами, де потрібно персональний контроль його і так далі, тобто найбільш проплачуємо справами. Сьогодні потім всьому відкрито велика кількість кримінальних справ, карних справ, велика кількість є матеріалів в мережі щодо цього судді. І, в принципі, це ось отакий ось класичний корупційний суддя. Як стверджують активісти, суддя господарського апеляційного суду Києва Юрій Власов, який вестиме засідання, кілька разів плямував себе в корупційних скандалах. А ось технічним виконавцем захоплення фабрики активісти називають адвоката Андрія Богдана. За інформацією журналістів, у 2013-2014 роках юрист був довіреною особою Миколи Азарова. Також Богдан не раз телефонував суддям різних інстанцій з вимогами вирішувати долю нерухомого майна в інтересах екс-прем'єра. Активісти не виключають, що адвокат міг домовитися і зі слідчим ГПУ Олександром Буковчаником, який без єдиного судового рішення самостійно визначив, що охороняти підприємство повинна третя особа. Інтересно, на основі яких документів він приймав таке рішення і чому он определил, что именно вот это другое предприятие является собственником. Печерский суд никоим образом не решал,
кому передавать этот объект на ответственное хранение, кто является собственником этого объекта. Олександр Буковчаник родом з прокурорської династії. Рідний племінник екс-прокурора Києва Євгена Блажівського. У 2009 році засвітився в справі іноземців, причетних до зґвалтування українських дівчат під кришуванням столичної прокуратури. Після скандалу із соєвим заводом слідчий пішов у двотижневу відпустку, але так і не вийшов на роботу. Активісти заявляють, планують пильнувати за ходом судового процесу. А щоб судді продовжували служити закону і не вдалися до корупційних афер, громадські працівники продовжать акції. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, Вячеслав Медведєв, новини телеканал Інтер. Яма 10 метрів завглибшки утворилася на одній з вулиць Харкова. Через старий колектор там поповз ґрунт, провалилася частина будинку та паркан. Сусідні будівлі пішли тріщинами. Два тижні люди просили комунальників, щоб яму засипали. Чи почули їх, розкажуть наші журналісти. Мешканка будинку на вулиці Греківській на власні очі бачила, як біля її дому два тижні тому почала провалюватися земля. Первый раз оно ночью произошло, но такой обвал еще видно, такой небольшой был. А второй где-то в районе где-то полседьмого утра. Вот такой грохот, я открыла, искры сыпятся и туман. У величезне провалля 10 метрів завглибшки рухнули дерево, паркан і частина старого будинку. Комунальники пояснюють, винен колектор, який проходить тут на глибині 20 метрів. Він повністю зруйнований. Місцеві занепокоєні. За два тижні ремонтників майже не бачили, а котлован розширився ще на пів метра. Коли сніг мокрий йшов, дожди, от в такому районі воно увеличувалося. Страшно, звісно, ви ж бачили, що дом тріщить, і взагалі страшно, якщо воно подвигається далі. Проїжджаючи повз, віце-мер з кабіни свого позашляховика пояснює, люди просто не помічають зробленого. Ситуація під контролем, працюють два насоси, які перекачують стічні води в обхід аварійного колодязя до іншого. Ну, посмотрите, сколько работы сделано. И самое главное, посмотрите, люди там сидят и работают, и контролируют этот процесс. У Харківводоканалі кажуть, наразі вирішують, що робити далі. Колектор будували 40 років тому. Тоді їх зводили без спеціального захисту. Корозія роз'їла бетон. Тепер, найімовірніше, доведеться будувати новий. Нині київська фірма лише взялася за проєкт. Даний колектор розположений на глибині 20 метрів. Тому тут... Для ліквідації цієї аварійної ситуації необхідні спеціальні методи і організації, які володіють горними роботами. Напередодні до котловану вперше приїхала техніка. Провалля взялися засипати. Люди ж збирають підписи під зверненням. Перекрити рух на дорозі біля ями. Побоюються, що поки комунальники зроблять проєкт та проведуть тендери, їхні будинки постраждають від суву ґрунту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Ціни на м'ясо за останній рік стрімко зросли. Фермери пояснюють подорожчання вартістю корму для тварин, яка також не стоїть на місці. Влада обіцяє врегулювати ці питання на державному рівні. Тож, чого чекати далі, розкаже Ліна Зеленська. На приготування страв для шістьох діток та чоловіка в Лілі щодня йде щонайменше кілограм м'яса. М'ясо здорожчало і мені якось приходиться економити, обігрувати якісь, робити варіанти, наприклад, котлети з рисом, котлети з гречкою, щоб менше м'яса виходить і більше вже якоїсь крупи. За рік м'ясо в Україні здорожчало на третину. Найбільше в ціні додало сало. Національний продукт українців за рік здорожчав майже на 70%. На другому місці – свинина та яловичина. Розрівна ціна свиних реберець – 100 гривень, а за кілограм телячої вирізки треба віддати більше 200. Продавці скаржаться, купувати люди стали значно менше. Взагалі немає. Базари пусті. Не знаю. Грошей, мабуть, не буде. А якщо купують, то що і скільки? Потрошку. Сала потрошку і м'яса не дуже багато, кусочку. Експерти кажуть, високу ціну на м'ясо нині правлять виробники. Начиная с 2015 года, все тенденции по завышению себестоимости, по накоплению прибыли происходят на стадии производства. Виробники ж пояснюють зростання цін зменшенням поголів'я та здорожчанням корму. Корми складають 80% від ціни. Корми зараз зростають десь від 10%. Якщо це маленьке таке фермерство, як ми називаємо крафтові виробники, вони купують якісну сировину, якісний корм, і тоді ціна зростає. Підтримати виробників обіцяють у профільному міністерстві. Програма «Максимум» – це наростити поголів'я на 10 хоча б відсотків за цей рік. Будуть підтримані ті господарства, які вже отримують молочне стадо. Також будуть отримувачами дотацій
домашнє господарство. Ми будемо платити по 2,5 тисячі гривень за утримання телят до однорічного віку. Більше м'яса, менша собівартість, дешевша продукція на прилавках. А поки що, за прогнозами експертів, м'ясо, якщо і здорожчає, то лише елітарні сорти. Ліна Зеленська, Сергій Келімник, новини, телеканал «Інтер». У столиці з нагоди Міжнародного дня онкохворої дитини презентували соціальний проект «Життя починається знову». 15 дітей розповіли свої історії, як боролися за життя і врешті перемогли рак. Анастасія Старовойт познайомилася із маленькими героями. 13-річна Оля, дізнавшись, що в неї онкологія, попросила принести її в палату Баян. Тоді вона грала і чекала свого одужання. Я не уявляла ніколи те, що я можу захворіти. І ця хвороба дала мені нові сили. Я розумію, що якби я не захворіла, я не була такою людиною, якою є зараз. А от Юля про хворобу пам'ятає зовсім мало. Пригадує реанімацію, волонтерів і ляльки, які їй дарували після кожної тяжкої процедури. А ще заборону лікарів танцювати. Треба з усього знаходити радість. Я колись недавно читала книгу «Поліанна», і та дівчинка з кожної складної ситуації знаходила радість. І я пішла по її приміру. Усього їх 15-ро. Історії дітей, які побороли найтяжчі форми раку, зібрали в одному фотопроєкті. Коли дитина, коли мама дитини, яка хворіє, гляне на цю фотографію, гляне на цей підпис, який, де написано, що я коли хворіла, і мені казали, що я ніколи не буду танцювати, мені казали, що мені залишилось жити 2 місяці, у душі у цієї мами, яка має хвору дитину, теж такі, напевно, є думки і такі сумніви, чи одужає ця дитина. Але прочитавши таке, побачивши цю фотографію, побачивши цього живого свідка, що це можна побороти, все змінюється. Незвично, коли твоя фотографія стоїть посеред центру кімнати і її фотографують. Зараз Оля світиться радістю, як і на фото, хоча позаду в неї 9 місяців боротьби з раком крові. Каже, усміхатися саме в цей період її навчили люди. Люди, які ось посміхалися постійно, які, ну, по яким видно було, що вони добрі, щирі та відверті з тобою. І тобто, і можна сказати, що саме для цього, ну, якби і хочеться жити, щоб надихати інших. Їхні фото і їхні життєві історії тепер надихатимуть на одужання інших. Тим, хто понад усе прагне здолати недугу, радять ні на мить не припиняти боротися за своє життя. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». П'ятеро підлітків заживо згоріли у управному центрі для неповнолітніх в Перу. Ще близько 30 отримали сильні опіки. Трагедія сталася в місті Трухільо. Займання почалося під час заворушень, які влаштували ув'язнені. Вони підпалили матраци, полум'я швидко поширилося на всю будівлю. Аби врятувати людей, пожежникам довелося розбивати стіни споруди. Щонайменше 5 людей загинули через повені в Болівії. Країну затопило через сильні дощі, що не припиняються 2 тижні. Вода порозмивала ґрунт, рятувальники розчищають від багнюки постраждалі райони. Сотні будинків зруйновані, свої оселі покинуло близько 15 тисяч родин. Президент Болівії оголосив в країні надзвичайний стан. Сотні російських найманців загинуло в Сирії протягом минулого тижня. 2 сотні були поранені. Про це журналістам агентства Reuters розповів російський медик, який лікує евакуйованих військових з Сирії. Він каже, що більшість з них – контрактники. Я нагадаю, 7 лютого міжнародна коаліція на чолі зі США повідомила про ліквідацію найманців російської військової компанії «Вагнер». В МЗС Росії інформацію про загиблих військових відкидають. Велосипедом через всю Євразію. На таке зважилися батьки олімпійця зі Швейцарії. Хотіли підтримати сина на змаганнях і водночас здійснити мрію всього життя. Про перепони на шляху і зворушливу зустріч далі. 17 тисяч кілометрів велосипедом. Ось на що здатна батьківська любов. Тато й названа мати олімпійця Міші Гасера їхали зі Швейцарії до Південної Кореї, щоб подивитися на виступ сина під час зимової олімпіади. Гасер – фристайліст. Для нього ці зимові ігри вже 2-гі. 4 роки тому в Сочі вибороти медаль йому не вдалося. Але батько не полишає надії. Каже, Міша мріяв потрапити на олімпіаду з маличку. Найважливіше, що зараз мій син тут і що він може здійснити свою мрію.
Чоловік усе життя хотів об'їхати світ велосипедом. Заради втілення задуму навіть звільнився з роботи, працював архітектором. Тож за рік до початку Олімпіади Гувілер із дружиною вирушили в подорож. Визнають, було нелегко, адже обом уже за 50. Згадують особливо складний відрізок на Памірському тракті, що пролягає через Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан, подекуди на висоті понад 4 тисячі метрів над рівнем моря. Утім, найбільшою перепоною виявилися не круті підйоми чи негода, а китайський кордон. Велосипедистам не дали візу до Піднебесної через пишну бороду Гувілера. Прикордонники вимагали збрити її для фото, а чоловік змінювати імідж на відріз відмовився. Тож довелося змінити маршрут і рушити в об'їзд Китаю. Чудово, що ми це зробили. Багато хто каже, що це дивовижна історія, але насправді не зовсім так. Ми бачили багатьох людей, які тяжко працюють на полях, аби мати хоч трохи їжі. Ось це справжній виклик. А ми просто розважаємося. Прибувши до Пхьончхана, швейцарці розбили намет просто на снігу, неподалік від лижних трас. Довгоочікувана зустріч із сином батька розчулила ледь не до сліз. Це дуже зворушливо. Після цілого року подорожі ми нарешті приїхали. Приємно, що син чекав нас. У мене не було слів. Попри затримки і перепони, на виступ сина встигли. Перший заїзд на олімпійській трасі у Пхьончхані для Міші Гасера відбудеться в суботу. Потім велосипедисти ще збираються проїхатися узбережжям на південь Корейського півострова, літаком дістатися Японії, а тоді вже додому у Швейцарію. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Німеччині розпочався 68-й Берлінський кінофестиваль. Урочиста церемонія напередодні відбулася в театрі на Потсдамській площі. Фестиваль відкрили анімаційною стрічкою «Собачий острів» від режисера Веса Андерсона, творця фільму «Готель Гранд Будапешт». Перший показ відбувся ще до офіційного відкриття Берлінале. Загалом глядачам фестивалю представлять близько 400 фільмів, а на золотих та срібних ведмедів претендуватимуть 19. Покажуть і дві українських картини «Коли падають дерева», дебют режисера Марисі Нікітюк, і документальний фільм «День перемоги» Сергія Лозниці. Переможців оголосять 24 лютого. Сьогодні офіційно починається рік жовтої собаки. В світі відзначають китайський Новий рік. Для жителів країн Східної Азії це головне свято року. У найбільших містах влаштовують піротехнічні шоу, підсвічують будівлі, прикрашають вулиці ілюмінацією. За повір'ям, у ці дні китайці мають ховатися від чудовиська на ім'я Нянь, який розорює поселення. Аби захиститися, жителі прикрашають оселі візерунками червоного кольору і розвішують ліхтарики. Гуляння нині відбуваються по всьому світові, влаштовують вистави. Вистава та танці драконів. Місячний Новий рік триватиме до 2 березня. Я прощаюсь з вами на тиждень. Лише теплих і світлих емоцій вам сьогодні. Любіть одне одного.